Блогер-волонтер Петро Скрипка планує затриматись у Хмельницькому на 4 дні. Про це повідомив своїм підписникам. Суспільному додав подробиць. Перепочити перед наступним етапом до наступного великого міста і відсвяткувати своє день народження в Хмельницькому. Для мене це трішки є, скажімо так, значимо, тому що саме в Хмельницькому проживає моя кохана дівчина. Своє 33-річчя, каже, зустріне 23 січня. Помітив Петра вчора ввечері на в'їзді до Хмельницького. Проїжджаючи на авто, каже хмельничанин Віталій, задонатив. Випадково побачив людину, яка йде з окутана прапором нашим. Цікаво мені стало, проїхав все, а ввечері в телеграм-каналі, одному з телеграм-каналів, пробачив про благодійну справу, яку Петро організував. А сьогодні просто випадок долі, я його тут побачив і от з радістю потиснув йому руку. Петро каже, для подорожі вибирав спеціальний одяг. Для зими курточку підбирав теж така, що була вітронепродуваєма. В ній досить, коли йдеш, то не потрібно вдягати багато теплих речей, бо коли ти йдеш, рухаєшся, тобі прям спекотно. Вона не промокає. Під солі і багнюки, яким обризкують автівки, швидко псуються штани, каже Петро Скрипка. А взуття, подароване підписниками, надійне. Коли я ще йшов перший марафон для гірської місцевості, купили ось ці ботинки і вони досить файно себе оправдовують. З 25 січня з Хмельницького вирушатиме до Тернополя, говорить Петро Скрипка. З Тернополя до Івано-Франківська. За один день я не дійду, звісно. Поки ще не планував, яким саме селами я буду йти. Нагадаю, Петро Скрипка третій тиждень йде пішки з Києва до Івано-Франківська, збирає гроші на автівку і розвантажувач для 3-ї штурмової бригади, де раніше служив. За словами Петра Скрипки, вже зібрав понад 400 тисяч гривень з понад мільйона необхідних коштів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.